У цьому році з Національної академії Державної прикордонної служби України випускається 238 офіцерів-прикордонників. Серед них і слухач факультету підготовки керівних кадрів Тарас Добош. Каже, запропонованою посадою задоволений. Я вже 14 років на військовій службі, родом з міста Тернопіль. Я в подальшому буду проходити службу в Житомирському прикордонному загоні. До цього проходив службу в Луцькому прикордонному загоні, в Луганському прикордонному загоні і в Національній академії Державної прикордонної служби. Рейтинг курсанта включає наступні показники, каже начальник відділу кадрів Національної академії Державної прикордонної служби України Олександр Алексєєнко. Враховані їхні здобутки під час навчання і відповідно за кожний їхній здобуток виставлена оцінка. І в цілому робиться оцінка кожному і складається рейтинг, який враховує і навчання, і їхню повсякденну діяльність. Олександр Алексєєнко розповів, для чого запровадили такі рейтинги. Це норма закону про вищу освіту. Введення рейтингової системи – це не наша ініціатива, це законодавча ініціатива. Ми просто її впроваджуємо і надіємось, що воно дасть результат подальшому розміщенню. Кого більший рейтинг, той має право на вибір посади і перед ним розкривається цей перелік в більшому обсязі. На перспективу ми враховуємо, що курсанти, які будуть поступати в національну нашу академію, вони будуть мотивуватися цим. Катерина Шевчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.